Домашні улюбленці кумедні, милі. І сьогодні ми дізнаємося, що ж може дати вам звичайний равлик. Але ці равлики незвичайні, бо прийшли з такими гарними рудими дівчатами сьогодні до нашої студії. Дуже рада бачити вас сьогодні. Оля Медведєва і Катя, її донька. Так. Ось власниці таких чудових равликів. І Оля – блогерка діджитал, викладачка діджитал-маркетингу, письменниця і журналістка. А Катя теж блогерка і вчиться в 3 класі. Тобто дівчата мають таких гарних равликів і ще й займаються різними такими справами суспільними, я би сказала так. Тобто ви живете дуже активно і ось ці равлики, вони вам допомагають, я так розумію, так? Так, так. Що це за равлики? Розкажіть, будь ласка. Ну, от в першу чергу, наверное, Катюша хоче познайомитися, тому що перший раз в студії, немножко волнується. Катя, да? Вперше, да. У нас. Катюш, да. Ну, я вже рада тебе бачити, добре, що прийшла. Так, так. Добре, що прийшла з равликами. Я дуже рада знайомству, це вам. Дякую. Да. Нічого собі, це ти сама зробила? Мама. Це ми вместе робили. Це ви разом, да, робили? Це такий это... дуже гарний букет, так? Да. З цукеру. Так, це карантин у нас так на нас впливає, тому ми займаємося полезними ділами. Супер. Дівчата, молодці, Катя, дуже тобі дякую. Красоту. Смачно. Я думаю, що ми всі студію з'їмо потім після ефіру, добре? Так. Ну, клас. А як ти його робила? Розкажи трошки. Мама спочатку робила палички, потім... Отаку, так? Да. Це вона. Угу. На потом... ній тримається ось така коробочка, так? Основа. Угу. Основа. А угу. Потім вона робила такі... Ну, декор. Декор, угу. І... Ну, а цукерки ти обирала, так? Чи ні? Вмісті обираємо. Угу. Ну, так, щоб були золоті, такі гарні, так? Ну, дуже гарно, дуже класно виходить. І я думаю, що наступного разу, коли ти вже навчишся, ще багато будеш таких зробиш, прийдеш до нас, розкажеш, як робити такі гарні букети з цукерок, добре? Ну все. Так, цукерки у нас вже є. А тепер ми трошки поговоримо про равликів. Да, то, що у нас таке красиве. Да. Угу. Вони на, їдять капусту. Що вони їдять взагалі? І равлики – це насправді такі дуже милі, класні, кумедні домашні тваринки, так. Да. Дуже такі цікавенькі тваринки. Мені їх подарили 3 роки назад. Угу. Да, це було для мене великою неожиданностю. Вот, я навіть не могла їх тримати в руках. Мені, як-то, чесно скажу, було немножко даже противно. Нічого собі. Оль, ти знаєш, що взагалі вони використовуються в косметології? Вот поэтому я їх і взяла. Так. Вот это стало таким решающим моментом. То есть первое надо было взять в руки вот это вот все, да? А потом, конечно, приложить к лицу. Сначала, да, это психологическая борьба. Было сложно. А потом как-то все, все стали как домашние животные, как кошечки-собачки. Что меня в них радует, это больше всего, что они вот четко в своем контейнере и не выползают. Періодично убігають, да. Оль, да. Ти знаєш, я чула які історії, коли вилазять равлики, починають їсти все, обоє, що є, так, особливо залазять на стіни, люблять, і починають там гризти, кажуть, ну взагалі гризуть усе, що їм потрапляється. Ну, папір вони люблять, і папір можуть навіть з'їсти. Да, угу. Да, у нас були навіть побіги наших уліток. Нічого собі, да. І куди вони втекли? Вот так вот просыпаешься, а количество улиток не совпадает. Куда-то пропали. А ты их рахуешь так? Я, да, я их каждое утро проверяю. Вы знаете, бывает, что их становится вдруг больше, они откладывают яйца. А бывает, что пересчитаешь, их нет. И тут, понимаешь, сбежали. Улитки сбежали. То есть они вот такие маленькие, ленивые, пассивные. А потом, буквально в течение ночи, они могут 1-2 метра куда-то убежать. А они бегают в ночи, так? Вони дуже активні ночі. Ну, Катюш, а ти годуєш взагалі? Що ти з ними робиш? Розкажи трошки про своїх равликів. Ну, я їх, звісно, некоторое время кормлю і смотрю за ними. Мені просто цікаво за ними смотреть, як вони ростуть, їдять і все таке. Вони такі вже у вас великі. Ну, це ось ці, ось, наприклад, равлики, вони вже настільки вільно почуваються. Можна взяти? Да, звісно, бери. Я візьму. Ось, як звати? Ти, до речі, називала їх? Вони у нас названі. Тобто у них навіть на доміках, на першу букву їх імені понадписали. А, ось воно що. Тому що, коли вони отак от в обществі, їх можна перепутати. Так, ну тут немає нічого написано, я не знаю. Це, мабуть, одна непомічена, і ви знаєте, як її звати. У нас є парочка родителей. Катенька їх назвала «Бусинка і салатик». Так. А от рядышком їх дітки. От у нас на подносике сидить лимончик.
Это ага. уже детки, да. Вот це вже вот... діти. А ви подивіться, які вони вже дорослі стали. Вже а діти виросли да. і стали вже такими, як і їхні батьки. Да. Ну, насправді, кажуть, дуже швидко ростуть равлики, і їх треба мити, кажуть. Вони люблять душ. Ви знаєте, да. Но сейчас так холодно дома. А у Литочки у нас вот такие хатиночки, они африканские, поэтому я честно скажу, я их боюсь мыть. Угу, ну потому правда. Что да, чтобы они не замерзли, не дай бог, чтобы ничего не получилось нехорошего. Угу. Поэтому они вот у нас сейчас в таком первозданном виде, вот такие угу. вот божественно красивые, да, вот дуже видите, гарні. Чувствуют себя как дома. Я вообще. Же листочок не забираю, бо їй да, же ж да. тут зручно на листочку, да, нехай же з листочками сидить. Ну, насправді, дуже вони милі і все розуміють. От, насправді, коли дивишся за таким ніби домашніми улюбленцями, яких не розумієш, то вперше хочеться якось подивитися, ну, що вони роблять, куди вони можуть полізти, як вони ховаються у равлику в цьому самому, так, у панцирі. А потім, коли починаєш до них звикати, вже розумієш, що це настільки цікаві своїм внутрішнім світом навіть равлики, і вони багато чого можуть вам дати. Насправді. Да, це ціла філософія, наблюдати, як живуть улітки. Я научилась спокойствию, размеренности, не спеша. Вот весь распорядок дня, он очень четко распределен у улиток. Угу. Они вот, да, они все в себе. Вот такая іньська енергія. Мені здається, Оля, що для вас з Катею це якраз те, що треба. Бо ви такі дівчатка запальнички. Да, ми огонь, а уліточки нас немножечко так сдерживають. Ми за ними так тихонечко наблюдаємо. Інтересно. Інтересно очень такие вот мордочки у них такі великі. Рожки угу. такі інтересні. Да. Слухайте, а от скажіть, от там, де він чи вона? Чи як? Чи хто? Ви знаєте, скажіть, у них там все різні? Інтересне, що вони угу. можуть мінятися. Нічого собі. Да. Угу. То есть, в принципе, по желанию. У них все вот такое вот в процессе, что они могут сами выбирать по настроению. Очень удобно. Угу. У вас було їх дві, так? Спочатку? У нас спочатку їх було дві, да. Вот, да, вот я держу Кать, одну уліточку, ти... і Катя держить, да. Оце в тебе, це батьки. Ж, у вас батьки? Батьки, так, да. А в мене, значить, дитиночка. Це дитиночка. Це дитиночка. Ну, така вже не маленька дитиночка. Не маленька дитиночка, да. І дитиночки очень быстро так вот ростуть. Очень ну, за скільки вони можуть вирости? За 3 роки. Вот это за 3 роки виросли. Угу. Но вообще до такого состояния они могут вырасти. Вот у моей мамы живет только одна улиточка. Угу. То есть там да, 300% внимания этой улиточки. Большой вольерчик, все-все для этого вольерчика. И поэтому он вырос до таких размеров у моей мамы за 1.5 года. Угу. Ну, бабушка всегда выкормит. Ну, вона, мабуть, годує. Да. А чим, до речі, годує. Треба? Ну, крім капусти. Що вони ще вот люблять? Бабушкин вольерчик очень любит есть огурцы. Вот огурцы – его коронное блюдо. И больше ничего. Кажуть, виноград. А взагалі ж вони називають їх ще виноградними, так? Є така назва. Не знаю. Вот, может быть, у нас не африканский виноград, он такой кислый, и они что-то его не любят. Угу. Вот. А капусту, именно свежую капусту, огурцы, они с удовольствием едят. А я дивлюсь, помидорки. лазят, и не видно, чтобы они их грызли. Как они грызут их? Вот они такие, они любят зимой этим, ой, не зимой, а ночью этим заниматься, когда никто не видит, никто не мешает. А сейчас какая-то доля стресса, то есть пока мы их в коробку переложили, вынули, все за них смотрят. Але ж не ховаются, якби так дуже боялися, мабуть, уже б залізли всередину. Любознательные, наверное. Ну, кажуть, що навіть можна годувати їх вівсяною крупою, та яка взагалі от помелена таким мілким помелом. От я чула, що насправді вони дуже люблять вівсянку. От не ви знаю, чули про таке, дівчата? Не знаю. Ми кормимо їх ще, крім всього прочого, кальцієм, прикормочка така, щоб у них рос от этот вот панцирь, от этот домик. Тобто постійно у них є кальцій, ви смотрите, як уже уліточка пространство розширяється, вибирає. От вам, будь ласка. Да, да, да. І швидко так, ми не встигли, думаємо, що вони такі повільні, а дивимося, а тут її вже немає. А вот так вот они збігають, вот так потихоньку, і вже і нет. А потім бігаємо, ищемо, куди ж вона ж там спряталась. Ну, дівчата, знаєте, насправді це все дуже добре, якщо їх 4, але ж вони можуть стільки яєць відкласти. Катя, ти думала, що ти потім будеш з ними робити? Кому будеш віддавати? Не знаю, де. Ну, ми друзі много. Усім своїм, ти ж як блогер, будеш шукати, кому ж там так напишеш, в мене є вже, в мене вже вилупилися, і все. Вони можуть вилуплятися в якийсь час, коли їм захочеться, так я так розумію? Взагалі-то вони вилупляються, коли тепло. Коли тепло, много їди, от тоді вони плодяться. Вони так страшно плодяться. Я ніколи не думала, що вот ці улітки можуть відложити кожне по 200 яєць.
200? Да. Це у вас вже було? Да, я була свідетелем, сама. Да. І що ти потім робила? Я потім позвала маму, я була в шокі, мама теж була в шокі. І ви вирішили 200 кудись роздати. Що ви з ними зробили? Ми їх спочатку виростили. Да. Нам стало цікаво посмотреть, як із яєць буде вот вилуплятися некое нечто. Угу. Да? Інтересний процес. А що вони їдять же? Вони такі малесенькі. Вони такі малесенькі. І, оказывается, в этом маленьком яєчке уже повністю... Улиточка маленькая. Улиточка маленькая, да. Она питається содержимым этого яєчка. І коли вона з'їдає все содержимое за неделю, вона вибирається наружу. И маленькая готовая улиточка, очень маленькая такая копия родителей, она вот, в общем-то, уже готова жить. Угу. И мы вот таких штук 200 первый раз отложили. И все это капусту им, так? Маленькие листики салата я им отрывала, и они на них вот как бы, и чуть-чуть присыпала кальцием. То есть где-то за неделю они в два раза увеличиваются, потом еще в два раза, еще в два раза. И съедят они вас, 200 штук. Ну, нас не знаю. Ну, первый раз у меня был дебют, поэтому я и второй выводок яиц тоже оставила. А потом третий, я поняла, что у меня столько улиток стало, столько улиток, я такая улиточная мама. И просто всех своих знакомых я снабдила этими улитками. Ага, да. Ось воно як. Ну, да. Треба же еще розуміти, як люди живуть, так? Треба, щоб у них був вольєр якийсь. От в чому тримати? В обычном пластиковом контейнере. Мы протыкаем дырочки, туда насыпаем земелечку специальную для цветов. Вот. И капустные листья, может быть, листья салата, какую-то вот такую зелень. Главное, они любят, чтобы не было никаких специй, соли, сахара. Вот они все этого... натуральное. Да, все натуральное. Очень удобные в содержании вот такие вот милашки. И плюс еще девочек порадуют тем, что они разглаживают морщины. Это косметически. Да, я даже пробовала. Ты пробовала? Честно скажу, пробовала. Вот когда маленькие они, или уже когда великие? Я сначала взяла вот такую лыку, ляпнула ее себе на лицо. Потом некоторые особо такие трепетные мужчины сказали: боже мой, я тебя даже в щечку после этого целовать не буду. А ты же никому не рассказывай, Оля. Пусть боятся. Я же страшная женщина, я не боюсь. Вот. И что произошло? То есть, да, эта улитка, она заполняет пол поверхности моего лица. Я поняла, что что-то не то. Взяла улиточку поменьше. Угу. Такой кайф, я расслабилась, улиточка ползает, работу работает по мне, морщинки разминает, массажик делает, чудесно. Но в какой-то момент я поняла, что я просто уже не чувствую улиточку. Улиточки нет. То есть я так увлеклась процессом, медитацией, самопознанием, улиточка уползла куда-то. Я осторожно приподнялась с кровати, я стала искать эту улиточку. Улиточка запуталась у меня в волосах. Да, и мне пришлось добывать эту улитку. Улитка испытала стресс, я еще больший стресс. Ой. И я поняла, что я больше в это играть не буду. От тобі бачиш, що так косметичні процедури завершились. Ну, що ж ти зробиш? Треба знати, для чого тобі цей явлик потрібен. Якщо він справді твій улюбленець, то, мабуть, ти з ним вже більше нічого такого робити не будеш. Так, тому я вирішила, що він у мене буде як маленька там собачка-кошечка, я її люблю. Ой, ціню. Де, от все, дивіться, вже, серветки починає їсти. Пошел, да, в процесі. А видно його, да? Давайте уберемо стаканчик. О, видно, видно, да? Видно, бачите, да? Все, ми вже його улиточка не чіпаємо. Улиточка в процесі, і у них ще є маленькі зубки, і він ще ситий. І ще їсть уже, він щось гризе, так? Да, мене ще ситий. Ще їсть, зараз Катя. Їсть. У них такі зубки остренькі, що, ви знаєте, вони навіть яєчну скорлупу можуть прогризати. Там а можна больно. Їм давати? Можна їм давати? Я їм даю, да, так? Просто даю скорлупу от яєчка, і вони з удовольствием її хрустять. Від сирого, так? Да. То есть моя дочь решила: мама, они уже ящик грызут. Оказалось, нет, они вот едят скорлупу. Вот нашу улиточку уже выбрала, смотрите, как. Ну, супер, гарненькі. Дівчата, ну я, знаєте, наостанок хотіла запитати вас, от що, чим вони вас наділили? Ну, те, що ви стали спокійніші, то я зрозуміла. Ну, не так, щоб дуже, звісно. Ну, трошки-трошки, так? Катюш, ну розкажи ти, а потім мама. Добре? Ну, що ти від них береш? Ну, що тобі, от як тобі з ними? Може, тобі просто приємно тримати цього равлика, ти просто любиш дивитися на нього, там, не знаю, може, ти його просто любиш годувати? Що мені просто інтересно за ними наблюдати. А от я, коли просипаюсь утром, я обнаруживаю, що нету. Их нету, одной улитки не хватает. Я такая: мама, вставай, смотри, где улитка, обои грызет уже. Мы начинаем искать улитку. Такое у нас семейное занятие. Ищем улитку.
Дівчатка, ну я дуже, знаєте, хочу вам побажати, щоб добре все у вас було в житті взагалі, так, щоб ви з різними, ой, дивись, дивись, куди вона вже побігла, я вже боюсь, що просто впаде зараз. У мене теж боліє. Ну все, треба їх назад туди класти. Дівчатка, дуже дякую, що прийшли і познайомили нас з такими чудовими равликами, і дякую за подарунок. Дякую. Насправді хочеться, щоб все було добре, щоб пошвидше завершився вже карантин, так, ну, а вам хочеться, щоб ви в карантині набули чогось такого особливого для себе. Да, так? Вошли в нірвану. Можливо. Познали інську енергію. Спасибо большое, что пригласили. Ну, добре, дівчатка, чекаємо ще наступного разу, розкажете, може ще будуть, вилупляться ще у вас багато, приносите тоді тих маленьких, подивимось. А більших не хочете? У нас їх много. Так, я думаю. Ну, можливо, Ми ж не всіх взяли в гості. Ну що ж, зустрічаємось за декілька хвилин вже з вами. Дівчатка, ну а вам дякую. Дякую, до побачення.